Палестинські бойовики сьогодні вночі обстріляли Ізраїль ракетами. Є попадання в житлові будинки, багато поранених. Військово-повітряні сили єврейської держави завдали серію ударів у відповідь. Ситуація буквально балансує на межі війни. Подробиці розкаже Антон Гудліб. Обстріл стався рано вранці, близько 4-ї години. Одна з ракет влучила у житловий будинок у місті Бершева. Це найбільший населений пункт поблизу сектора Гази, по суті, столиця Ізраїльського півдня. 7 людей поранені осколками, більшість із них після надання медичної допомоги відпустили додому. А 2 залишаються під наглядом лікарів. Ще одна ракета впала в море. Це була жахлива ніч, дуже важко. Абсолютно неможливо повірити, що таке відбувається. Заняття у школах на півдні Ізраїлю скасовані. Жителям рекомендують триматися поблизу притулків і не залишати своїх будинків без зайвої необхідності. Ударом ізраїльських ВПС група терористів, яка запускала ракети, була знищена. Військово-повітряні сили Ізраїлю завдали серію ударів у анклаві Гази. Наразі здійснено 4 хвилі вильотів. Командувач Генерального штабу генерал Айзенкот перервав свій візит до Сполучених Штатів Америки та повернувся на екстрене засідання уряду. На засіданні вирішувалося питання про початок повномасштабної військової операції в Газі. Делегація єгипетських посередників у Газі зараз робить титанічні зусилля, щоб запобігти повномасштабному конфлікту. Що цікаво, Хамас і ще радикальніше угрупування «Ісламський джихад» засудили нічний обстріл і навіть створили спільну комісію для розслідування обставин того, що сталося. Відповідальність за обстріл взяло на себе маловідоме салафітське угрупування. Антон Готлік, Сергій Ауслендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».